Потім встали собі, ручку вниз, зарядили, вперед, подали. І після цього ми нажимаємо середину. От, і патрон заходить в патрон. Інструктор Дніпропетровської бригади тероборони на позивний «Койот» розповідає про особливості крупнокаліберного кулемету «Браунінг». За його словами, це друга модифікація зброї, виготовлена у Туреччині. Це сильна дуже орудія. В нього 800-1050 метрів в секунду летить пуля. Дистанція його 2 кілометри, спокійно може роботи. Плюс, який великий другої моделі, що тут не треба ствол настраювати. Це время. Да, щупами. Це время. А время нам дуже дорогоцінне. Ствол на Браунінгу змінний, аби при перегріві патрон не розірвався, знаходячись у зброї, розповідає Койот. Примірно з нього вистрілів можна з цього ствола зробити для такого повністю накала, що він не накалився. 600-800 вистрілів. За словами інструктора, для обслуговування кулемету необхідно 3 людини. Перший несе ствол, БК, другий несе станіну і самий корпус Браунінга. Оце 3 людини, які повинні сумісно працювати. Працює Браунінг як одиночними пострілами, так і автоматною чергою. Напрямок польоту кулі тут регулюється та фіксується. Це дозволяє стріляти більш влучно, розповідає Койот. У вас є такий фіксатор, бачите, от він. Він піднімає або вниз спускає, або вверх. Це щоб точно стріляти, щоб вас би не бігав би він. Повернути вліво-право, ручку відпустили, от, фікріпиш. І подаємо. От, подаємо. Вліво-вправо. От, подаємо. Інструктор розповідає, аби зберегти зброю та завдати більшого враження ворогу, необхідно мати щонайменше 3 запасні позиції, на які військові переміщуються після відпрацювання. З крупнокаліберних кулеметів бій по повітряних цілях, живій силі та техніці окупантів. Техніка – це легкобронірована. БМП, ветер. Машини, можна так його використати навіть на самий танк, але ми можемо що зробити з пулемета, це збити йому гусеніці. Або прибори, ночні, днівні там прибори позбивати. Все, можеш працювати. Давай, він якраз там пролунає. Зараз там буде один вистріл, бо пролунає. Повірив, він якраз там пролунає. Це один вистріл. Тепер, щоб зайшов... Карина Галунова, Андрій Вайонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Нажимаєш цю кнопочку. Нажимай. Все, тебе слідчий патрон зайшов вже.